Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди до центральної міської лікарні госпіталізовано жінку. На об'їзній дорозі зіткнулися автомобілі «Волга» та «Ланос». Обидва транспортні засоби рухалися у напрямку Вінниці. «Волга» здійснювала поворот до прогресівських дач. Під час виконання маневру, розповіла пасажирка, у бік автомобіля несподівано вдарив «Ланос», що рухався позаду. У результаті аварії легковики отримали серйозні механічні пошкодження. У «Волзі» перебувало двоє осіб. Вони відбулися переляком і нервовим шоком, а от пасажирку «Ланоса» довелося госпіталізувати. Водій від стаціонарної допомоги медиків відмовився. На місці пригоди працювали слідчі. Вони з'ясують обставини і винних у ДТП. А неподалік від дачного кооперативу «Прогрес» у лісі помер чоловік, працівник машинобудівного заводу, віком приблизно 50 років. Він разом із родичами збирав гриби і скаржився на погане самопочуття. Працівники міліції ознак насильницької смерті на його тілі не виявили.